То, що ми могли розшифрувати, це у 4 випадках, це є грип типу H1. Тобто ми можемо ймовірно говорити, що це може бути цей H1N1. Віруси грипу типу А, вони небезпечні що? Більшими ускладненнями. Тому ми пам'ятаємо H1N1, який призводив до великої летальності. Зараз також по Україні є 11, на вчорашній день 11 летальних випадків. Тобто і в більшості випадків всі вони спричинені грипом типу А.